Це Asus монітор. Zen монітор дуже крутелезний. Ну, ви бачите його зараз на кронштейні, але він може стояти не тільки на кронштейні. В нього є ось така нога. І це портативний 27-дюймовий монітор Asus ZenScreen. Модель ми зараз подивимось. При тому, що цей кронштейн йде у комплекті, я ще, знаєте, що тут замонтував ось такий момент. Його ще можна підвисити на отакі скоби. Це я просто як приклад вам покажу, що він може висіти. І може стояти. І цей монітор, він є 100 герцовим. Як ви бачите, зараз 100 Гц в ньому. А це, до речі, модель MB27ACF. Він 2К, повноцінний, матовий, антибліковий, з Asus iCare, це захист глаз, це захист очей. І знаєте, що саме цікаве? Дивіться, тут Power Delivery і мій ноутбук. Окрім того, що він виводить через Type-C сюди зображення, він ще й заряджає мій ноутбук. А знаєте, що ще цікавіше? Давайте я зараз вимкну і перемкнемо сюди ось так ноутбук. І він увімкнувся. І він буде працювати від Type-C мого комп'ютера у мобільному режимі. Дивіться. Але буде обмежений по яскравості. Без жодного живлення. Це мобільний монітор. Asus Zen. Як він там? Asus ZenScreen. Коротше, на каналі Технозон Україна. Крутелезний монітор з оглядом. Поїхали. Портативний монітор Asus ZenScreen BMB27ACF 27 дюймів. І це, ви знаєте, що це не про портативний, щоб з собою носити. Бо дехто там зараз надумає собі. Відразу хочу зазначити, що є 3 безкоштовних місяці Adobe Creative Cloud, є сабвуфер, є 2.1 канальний звук, тобто тут є і динаміки, і сабвуфер, і він 100 герцовий з USB-C Power Delivery 70 Вт. Тобто передає зарядку. 2560 на 1440 – це 2К дисплей з форматом 16:9. Так, а що у нас тут пишуть ще? Висока енергоефективний сертифікат Energy Star, IPS, монітор ARM. Ну, це саме для кріплення, для організації. Знаєте, що тут? Тут ось такі гачки є. Бачите, гачки можна чіпляти за стінку. Це просто прикол. Давайте подивимось, що вони нам показують. Саме мобільний монітор на ось такому кронштейні, поворотному кронштейні. А ну, давайте покажіть мені про гачки. Дуже цікаво. Він переноситься, бачили? Можна поставити, слухайте, а прикольно. Прикольно. І ось гачки, бачили? Просто на гачки повісили і у вас портативний монітор. Тут саме про це мається на увазі. А тепер новий погляд на робочий простір. Це ми вже зрозуміли. Вдома, в офісі, ергономічний дизайн, все красиво. А ну мені цікаво, зручний великий екран, ну 27 дюймів, якісні зображення і звук для роботи і розваг. І технологія Asus iCare. До речі, для очей це просто прикольно. Фільтрація синього світла. І технологія Asus Flicker Free, це усуває мерехтіння і дуже комфортно дивитись такі монітори. А знаєте, що хочу подивитись? Мені дуже цікаво саме покриття кольорового простору. Ну, в нас 178 градусів кути, 99% кольоровий простір sRGB, 300 кандел на метр квадратний базова типова яскравість, це типова, 1500 до 1 контраст і 16,7 мільйонів кольорів. Тобто він 8-бітний. Тепер далі HDCP, VRR є? Прикол. VRR є. Shadow Boost. Щось такого ще цікавого є. Game Fast Input, тобто в нього наднизька затримка є. І давайте так, частота цифрового каналу HDMI від 30 до 111 кГц, від 48 до 100 Гц. І Type-C в нас, через Type-C він приймає сигнал від 48 до 100 Гц. Прикольно. Слухайте, ну що, будемо переходити і дивитись вже на нього ближче. Перше, що кидається в очі, це надвеликий екранчик. Ну, дійсно надвеликий. І знаєте, що хочеться відкрити, але запакований дуже щільно. Воу! Дивись, який він приколючний. Дивись.
Ось, перше, що в нього позаду, показую. Дивіться, кріплення для кронштейну, який у нас в комплекті. Можна брати, отак за ніжку носити. Сама по собі ніжка. Бачили, вона металева, і за неї можна ще підвішувати його. Таким чином. От за це прикол. Давай подивимось по інтерфейсах. Кнопки, меню, кнопки керування. Сам по собі він матовий, антибліковий. Це дуже класно. Тепер далі. HDMI. Є в нас 3,5 вихід. Під замочок Kensington, хто навіть отвір є. І є Power Delivery от сюди, ось такі, бачите, 70 Вт. Ми відразу бачимо Type-C. І під блок живлення вхід. Сюди в нас ще можна його конкретно під'єднати тільки через Type-C. Тепер що в нас є тут у комплекті додатково? Давай сюди переходимо. Блок живлення. Блок живлення на 120 Вт. Ха-ха-ха. Є ось такий дріт Type-C на Type-C. І є навіть, це що, гачки є? Гачки. Під гачки, прикинь. А тут що, самі гачки є? І самі гачки є. Вау! Прикиньте, ви можете просто повісити кудись на стіну і просто гачками закріпити, і буде прикол. Ладно, далі. Це в нас дріт живлення і є кронштейн. Перший раз бачу монітор комплектований кронштейном та ще й класної якості. Дивись, який тут метал. Ми кронштейни робимо огляди постійно. А тут вже готовий кронштейн. При тому, що його можна перевернути і під більш товстий стол використовувати. Бачиш? Воно перегортається, відкручується, перегортається. Дивина. Та ладно, дивина. Що ми не бачили. І дивіться, яке кріплення під кронштейн. Це конкретно модельне кріплення цього монітору. Дивись. Бачиш? Швидке кріплення. Тут замочки. Зручне. Дуже зручне. Ладно. Давайте так. Збираємо і будемо тестувати. Почнемо з кронштейну. Поясню, справа в тому, що я знімаю дуже багато різноманітних кронштейнів, і цей кронштейн один з самих цікавих. Дивіться, дуже якісний метал. В ньому, дивіться, регулювання висоти. Він пружинний, він дуже м'який і дуже класне регулювання. До того ж, ви можете його регулювати ось таким чином, обертати. В ньому є регулювання по виносу. Ось таким чином. Вперед, назад, він поворотний, в ньому багато ступенів свободи. І знімається він, знаєте як? Давайте, просто. Беремо за ручку, ану показуй, лисичка. Беремо за ручку, тут замочки. Оп, і все, і ми зняли. І для того, щоб поставити на ножку, просто отак зробили і поставили на оцю підставку. Давайте перейдемо і будемо розглядати вже, як воно саме з підставкою працює. Ми його бачимо на підставці, і в ньому є дійсно багато ступенів. Ми можемо нахил змінювати, дуже класно. І навіть отаким високим макаром, тобто поставили, бачите, він стоїть. Так, дивіться, по рамках. У нас є дуже маленькі рамки, вони тонюсінькі. Вони дуже тонюсінькі. В нас є, як ми бачимо, така, бачите, прозора підставочка. Я хочу перевірити звук. Ну, я вам скажу так, це не самий гучний звук, який я чув, але це звичайний звук, як у якогось бюджетного телевізору. Серйозно. Тобто він не супер гучний, але якщо вам потрібна якась, давайте, зупиню. Але якщо вам потрібна якась взаємодія, наприклад, з навушниками, то є 3,5 вихід. В принципі, це нормально. Давайте подивимось меню, що в нас є з органами керування. В нас є стандартне меню, є швидке керування яскравістю. По своїй яскравості заявлено 300 кандел, ми бачимо 299, тобто монітор чесний 301 кандел. В нас є люмінометр, він відкалібрований, тобто ми підтверджуємо яскравість цього монітору. І він дійсно яскравий. Далі, по меню, давайте пішли. Дуже легке керування. Якщо ми підемо у саме меню, то ми бачимо, в нас є стандартний режим, sRGB, сценарний, театральний, ігровий режим, режим читання, темної кімнати і User Mode. А що за User Mode? Що ми у User Mode можемо робити? Ми можемо увімкнути коригування кольору. Є Eyes-Care, тобто є Blue Light Filter, це фільтр синього, у залежності від рівню можна ставити 4 рівня, і є в нас навіть коригування по кольорах. Тепер картинка.
Trace Free є, Variable є VRR, тобто підтримка VRR. Контраст, Sharpness, Trace Free можна регулювати. Trace Free можна регулювати. Сатурація, гамма, кольорова температура і можемо обирати Input Select. Також у сеттінгсах в нас є. Давайте, мені цікаво, що таке Game Plus. Ах, ти ж йолки-палки! Тут є повноцінні ігрові опції. Тут можна перехрестя поставити, наприклад, щоб у PUBG пограти, чи пограти у Counter-Strike, щоб з АВП-шечкою побігати. Повернись, будь ласка, до Ну ладно. Ну, ігрові функції є. Є, FPS Counter є. Тепер далі є різноманітні моменти вписування. Бачите, Quick Fit, Power Settings, є Performance режим і Power Saving. OSD, це в нас накладка, оця OSD-шка. Є різноманітні мови. Давайте подивимося, що в нас є. Українська, як завжди, немає. А ні, є українська. Та ладно, це просто прикол, а? Індикатор живлення, блокування кнопки живлення, інформація, назва моделі, 8 біт, RGB 444, повний діапазон, VRR, 13 Вт заряджання через USB дає і версія мікропрограми, можна все скинути. Слухайте, прям мені подобається. Мені дуже подобається цей монітор. По кутах, так, давайте. 178 градусів заявлено, тут, в принципі, в мене немає питань, він дійсно ширококутний, тобто на всіх кутах ви можете нормально все бачити. Щось відтворимо на ньому? Так, подивимось наше відео на ньому, дуже цікаво, як відтворюється. Хо-хо-хо! Зараз виставимо 2К, бо як і зараз 1080p, давай 4К поставимо. І подивимось. Клас. Ви на ньому можете дивитись фільми, ви на ньому можете дивитись все. І навіть пограти. Так, ну що, під'єднали ми PlayStation 5. Давайте у щось зіграємо. Він підтримує до 2К, до речі. І давайте... якщо ми підемо у налаштування, то до 2К тут, в принципі, підтримується VRR для комп'ютерів, а я під'єднав плойку. Плойка не бачить цей VRR, бо потрібен AMD FreeSync Premium. А тут VRR саме для NVIDIA. Буде так цікавіше. Тому, якщо ми побачимо, що тут VRR, HDR немає, видно зараз, і частоти 60, бо є там 60 і 120, а в нас тут 100, так? Давайте щось запустимо. Пограти можна, слухайте, чому ні? На комп'ютері так зовсім можна буде. Звісно, для PlayStation також підходить, але ось 60 Гц. Поїхали. Звучок є, все добре працює. Я чесно кажу, мені просто подобається, як на такий мобільний монітор з собою взяв. Для дитини можна взяти 27 дюймів, для того, щоб стояла в нього на столі, то теж підійде для консолей, для іграшок, для таких. В принципі, давайте переходити далі. Слухайте, враховуючи те, що цей монітор підтримує ще й 99% покриття sRGB, а давайте я ще, знаєте що, я зараз його вимкну, і хочу у якості експерименту підвисити на оці гачки. Дивіться, ось так ви можете його зафіксувати на робочому столі, наприклад, якщо у вас дійсно є гачки. І це, просто крутелезно. Монітор чесний, монітор класний. Все, вмикаємо. І враховуючи те, що він підходить і для роботи, дійсно для переїзду, для малокомпактних робочих місць, і враховуючи його характеристики, його неймовірно, як рекомендую. Мені настільки сильно сподобався, і я його брав конкретно під свій Asus Zen, бо вони мають класну сумісність. Так, Asus Zen вистачає потужності для того, щоб працювати без додаткового оживлення. Спокійно можу з собою возити. Так, взяв це великий планшет, по суті, без програмного забезпечення. Дуже мені сподобався. Мої рекомендації є, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.